Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. У Дніпропетровському обласному музеї сучасної російсько-української війни експонується виставка художніх робіт «Зліпок часу». Саме про неї ми будемо говорити з гостями, які є сьогодні першими у нашій студії. Це Юлія Піщанська, директорка Національного історичного музею імені Яворницького, і Лідія Гужва, кінорежисерка і учасниця бойових дій. Дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами і що ми сьогодні поговоримо саме про ту виставку, яка вже нашуміла, вже встигла вона зараз обійти шпальта наших різних видань. І ми про неї більш детально поговоримо, дізнаємося, як вона створювалася. Отож, яка ідея була? Перше, з чого ви почали? І що ж саме зараз глядачі мають змогу побачити? Будь ласка, давайте з вас, пані Юлю, почнемо? Давайте. Пані Лідія звернулася в музей з пропозицією зробити виставку своїх робіт, і робіт своїх колег. Цей проєкт присвячений сучасній російсько-українській війні. І, звісно, що наразі в музеї діє 5 виставок, які присвячені війні. Це і фотовиставки, і різні інсталяції. І тому, звісно, що відповідь була так. Звісно, супер. І з цього моменту почалася співпраця. Автори монтували свою експозицію. Ми дещо спостерігали. І нарешті 20 вересня вона відкрилася. І оскільки цей період, коли до нас приходить велика кількість студентів, саме зараз її відвідують велика кількість людей взагалі. Тобто молодь, про яку кажуть, що вони забули про війну, вони її не відчувають, вони про неї не думають, вони розважаються. Велика кількість молодих людей саме приходить в музей для того, щоб побачити все, що ми розповідаємо про війну. І таким чином вони долучаються до цього проєкту. Лідія, насправді така вийшла вона дуже, ну, страшна, можна так сказати. І вона, знаєте, вона настільки вражає от тим підходом, вашим підходом, насправді. Ну, цей підхід, він народився в співпраці з музеєм, тому що, на щастя, ми змогли виставитися в кінозалі, де були технічні можливості, які ми використали. І ідея цієї виставки прийшла мені, коли я побачила роботи Сергія Захарова в картинній галереї ці «Венери війни». Вони займали цілу стіну. Але я зрозуміла, що цього мало. Мені хотілося б, щоб цьому було дано більше місця. Це страждання. І ми, коли зараз ми говоримо про війну, ми всі намагаємося, значить, стверджувати переможна там і тримати себе в руках, і говорити про те, що ми зможемо. Але ці страждання, вони все одно є в нашому житті. І я хотіла, щоб дати їм належне місце, але не залишити людину, щоб вона страждала і плакала. Так, страждання в нашому житті є, але їм я протиставила вівтар перемоги. Угу. От. І я знала художника, який здатен його зробити. І це провідний художник також Київського музею участі України в Другій світовій війні, який, я думаю, теж буде з часом перейменований в російсько-українську там, угу, війну. Да. А Антон Логов, який робив дуже багато інсталяцій, і кожного там дня він спочатку війни малював малюнки, які за кордоном носили на демонстрації в якості плакатів. Тобто його мова, ну, зрозуміла, мені здається, без слів. От, і я запросила його до участі. Я розуміла, що картини Сергія Захарова, вони про випробування, вони про обмеженість наших індивідуальних можливостей в вирі війни. І а робота Сергія Захарова «Вівтар перемоги» – це про віру в перемогу, це про абстрактно, це про те, що нас, ну, тримає докупи. І угу, тому я спочатку почала, моя ідея була в тому, щоб поставити цих ВНР війни, які, ну, символізують це фізичне,
індивідуальне, стражденне, можливо, цю життя, яке продовжується, хоча воно не може багато чого зробити, да? І цю масштабну віру в перемогу – це велика конструкція, яка сяє, яка дарує нам, ну, натхнення, надію, і вона оточена супутніми тими переживаннями, в яких ця віра, перемога відбувається, але, ну, вона головна все ж таки. Дуже сучасною вийшла така виставка. Це завдяки тому, що зібралося декілька і візуальні, і, ну, різні, так, різні види, ми бачимо різні види мистецтва, ми їх спостерігаємо в одному такому напрямку. Ось, чи всі такі виставки, які зараз присвячені війні? Ну, їх багато, і вони різні. Це і фотовиставки, і ми співпрацюємо зараз з Донецькою обласною військовою адміністрацією щодо наступної фотовиставки, яка буде присвячена війні. В нас є інсталяції, як виглядає русський мір, наскільки він страшний і несе руйнування. В нас є виставки з предметами, які нам передавали сапери під час розміновування Харківської області, і це виставка археологічна. Ну, тобто вони всі різні, але їх об'єднує одна тема, яка зараз для нас магістральна – це тема російсько-української війни. І мені дуже приємно, що ми експонуємо зараз проєкт «Сліпок часу» через те, що вона така дуже синергійна, вона метафорична, вона викликає і вимагає рефлексій. Тобто це не дитяча виставка, це не просто про війну. Та, для того, щоб усвідомити ці метафори, треба мати спогади, треба розуміти ті події, які зараз відбуваються. Звісно, що для когось ці метафори травматичні і, можливо, болючі. Але таким чином ми боремося за зцілення. Ми все одно віримо в перемогу, ми багато чого робимо для того, щоб перемога здійснилася крок за кроком. Іноді здається, що ми зневірюємося, і здається, що це буде ще дуже не скоро, і ми виснажені. Але це відображується на тих картинах з Венерою, да, яка зазнає страждань через своє безсилля. Вона без рук і не може нічого зробити. Але все одно такі мистецькі проекти про війну, вони мають бути. Це викликає купу емоцій, і мистецтво і має викликати купу емоцій. І не обов'язково, що це буде там радість, щастя, надія або щось таке, але це може бути щось особисте. Ну так, Лідія, от ви бачили, коли люди приходили вже, коли вони дивилися усе, от від початку і до кінця, от все, що ви їм пропонуєте, як вони виходили, якими вони виходили? Ну, до мене підходив чоловік уже в віці, він сказав, я відчував такі мурашки, це було страшно і правдиво. Угу. І це для мене було Оце найголовніше, коли люди бачать, що це так є. Це не колись було, це не хтось вигадав, це не хтось десь знайшов там і там прикрасив. Ні, це насправді. І якраз це якась така виставка сучасності правдива, в якій зібрано усе, що потрібно людині для того, щоб розібратися і знати, що є. Тому що, ну, не всі, можливо, ну так, не кажемо, ми не за 100%, є люди, які не зіштовхнулися. На жаль, мало їх. Ну, зараз, я розумію, що зараз така ситуація, коли багато хто закривається. Закривається, поїхали, все, немає нічого такого, вони живуть в іншому світі. Ну от для них є шафа цих от непережитих емоцій. Так. Це ну, і про мене, і про них, тому що, ну, дуже тільки багато речей. Тільки хотіла про це згадати. Да, дуже багато речей, які ми, ну, відкладаємо, ну, я відкладаю на потім, живучи в Україні. Я розумію, це
навіть якщо ти закриваєшся, це не значить, що зникає реальність. Так, але це процес закривання, тому там є шафа відкладених емоцій, які можна відкрити до перемоги, тому що наразі не час, і я не відчуваю, наприклад, в собі сил і переживати все і реагувати на всі ці чинники, які коли ти відкриваєш зранку стрічку Фейсбуку, то там, якщо дійсно вживатися в кожну подію, яку я бачу, я не зможу, в мене не буде сил. Тому в мене є оця особиста шафа відкладених емоцій, і я сподіваюся, що після перемоги ми будемо кричати, плакати, святкувати. І шафа ця відкриється, як на нашій афіші, це відкрита шафа, яка летить там до сонця віри Збройних сил. Там живе серце, яке реагує на звуки, які видаються. Там звучить сирена. Сирена записана моїм другом в Києві. Це реальна сирена, і там є світло, яке реагує на цю сирену, тому що ми не можемо не реагувати. Так, ми можемо робити вигляд, що цього нема, але тіло реагує, душа реагує, вона записує всі ці речі і тримається, вірячи, дивлячись на вівтар перемоги, вірячи, що і в Збройні Сили України, і в перемогу, ми просто тримаємося. От ми, ця шафа уособлює це, те, що ми тримаємося. Зібрані також і експонати. Пані Ілюю, трохи про них розкажіть, звідки потрапили вони? Розкажу. Будь ласка, Лідія. Центр підготовки підрозділів військових надав нам військові артефакти. Це конкретна ракета, яка впала в конкретному місці і забрала життя людей, і вона є експонатом на цій виставці. Вона, уособлює те, що несе цю загрозу. Да, воно є, і просто є психологи, кажуть, що коли ти усвідомлюєш всі частини проблеми, ти можеш з цим щось зробити. І от я це зробила для того, щоб сказати, от тут жахіття, тут страждання, тут стримані емоції, тут віра в перемогу, а тут домашня капличка ЗСУІзма, щоб розрядитися. Пані Юлія, а от ви коли проходили, дивилися, як монтується, бачили, що відбувається, от все залучаються різні засоби. І від початку до кінця, коли йдеш, які були ваші емоції? Ви знаєте, найбільш всього мене тішить, коли виставка вдається, коли вдається все ж таки задум втілити на 100%. І я думаю, що навіть пані Лідія не сподівалася на такий результат через те, що ми мали певні технічні умови для того, щоб зробити її перфектною. Тобто ніяка шпаринка не викликає відчуття щось зайвого. Воно настільки органічно і синергічно влилося в простір, в порожній, наповнило його новими сенсами, що дійсно це просто така наша особиста мистецька перемога, що ми змогли донести людям свої думки, свої спогади, свої приховані емоції, але насправді вони там звучать, і почуття. І я думаю, що це теж от та частина перемоги, до якої ми йдемо. Перемещайтесь, будь ласка, нашим фрешем. Лідія, а я хотіла ще запитати про вашу мрію. От ви казали, що дуже хотіли би, щоб ця виставка була ще в інших країнах світу, щоб люди бачили, щоб вони долучилися. Казати про ту мрію? Чи можна? Можна. Ця виставка теж колись була мрією, зараз ми її обговорюємо. Значить, я мрію поїхати спочатку в Київ, показати її в Києві, і потім поїхати в Берлін, Брюссель, Париж, Лондон, Нью-Йоркський музей сучасного мистецтва. Я хочу, щоб люди за кордоном відчули те, що відчуваємо ми. Я бачила цей ефект на людях. Я хочу, щоб люди за кордоном теж його на собі відчули. От, тому що це дуже, коли ти бачиш щось по телевізору, це одне. А коли ти заходиш і знаходишся всередині цієї свідомості, в якій ми живемо. І я вірю, що за допомогою цей простір він це робить. От, що вони нас зрозуміють, вони прийшлють нам допомогу.
Швидше зрозуміють. Швидше. І якось тоді, коли ти розумієш, коли людина тобі близька, ну, біль твого родича тобі так само болить, ну, більше, ніж біль людини, про яку ти десь прочитав в енциклопедії. Тому я хочу наблизити і нашу віру в перемогу, також передати цьому світу віру в перемогу, віру в Збройні Сили України і обставини, в яких ця віра відбувається. От. Виставку можна побачити безкоштовно. Так. Розкажіть, будь ласка, в які дні вона працює, щоб люди могли приходити вільно? Працює щодня. Угу. Тобто в кожен день можна, крім понеділка, відвідати музей. Чи багато вже відвідувачів було на сьогодні? Так, відвідувачі були. Ну, по-перше, вона відкрилася напередодні вихідних днів, і люди мали можливість відвідати її в неробочі часи, тому що, звісно, що це може стати на перешкоді, але до нас, знову ж таки, приходить велика кількість молоді, яка цікавиться і сучасним мистецтвом, і сучасними подіями. Тому безкоштовно, будь ласка. Скільки можна... ще буде тривати виставка? Вона відкрилася, вона буде тривати попередньо 2 тижні, і потім ми будемо вже детально розмовляти про подовження. Угу. Тобто, якщо поки ви не повезли її до Києва, є можливість прийти в нашому місті, побачити її, так, Лідія? Так, поки що можливість є, але я бачу, вже мені пишуть в Фейсбуці запити, коли ти вже приїдеш в Київ, коли ти її покажеш. У мене вже є люди, які не були, але одобрюють, і вони хочуть її бачити. Тому я сподіваюся, що ми зможемо показати її в більшій кількості в містах, там, де це буде можливо. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні були у нашій студії, що розповіли і дали нам можливість відчути, як ви створювали це. Відчути те, що, можливо, не усім дається відчути. Це справді та синергія, яка об'єднала усе повністю, усе сприйняття того жахіття, яке відбувається зараз з українцями. Я вам дуже дякую за це, за те, що ви змогли це зробити у нашому місті. Якщо ви ще не були, то, будь ласка, відвідайте виставку, яка є зараз, і поки її ще не повезли до Києва, вона сьогодні є у нашому місті. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.